З'явилося бажання створити картину з весняним настроєм, щоб коли вона висить на стіні, було відчуття, ніби ти сидиш на цій зеленій галявинці і спостерігаєш за квітучою хмарою цих здоровезних крон дерева. І серце наповнюється радістю, і життя здається чудовим, солодким, неповторним. Ось ще, щоб було розуміння, що це настільки кремезні дерева, що гілля виходять за межі цього полотна. Створюю, працюю над цим полотном і думаю зробити серію, можливо, три полотна.